Всім привіт, друзі! Буду зараз перевіряти лічильник Гейгера-Мюллера SBM20 і заодно подивитись, як працює наша розробка AtomScan Pro. От він в розложеному вигляді, щоб ви все бачили. Без корпусу, значить, акумулятор, звичайний літій-полімер, 3,7 вольта, три кнопки управління меню, екран, кольоровий дисплей, динамік, світлодіод з іншої сторони екрану, от, під'єднаний USB зарядка зараз, заряджаюсь, 70% батарея можна від'єднати, і плата дозиметра, от сам блок живлення лічильника Гейгера-Мюллера. Працює з усіма існуючими лічильниками Гейгера-Мюллера, будь-якими характеристиками. Можна регулювати напругу від 0 до 2000 вольт, як бажаєте. Під'єднувати будь-які лічильники Гейгера-Мюллера. Можете регулювати також, встановлювати мертвий час лічильника Гейгера і ще декілька десятків параметрів різних. І всі коефіцієнти, тобто це універсальне щотне устройство. Так, перевіряємо SBM20. От ми під'єднали, от чуємо клацання, це природній фон. От, буду підносити від B8 від DP5. От, дивіться, підношу. Забираю. Ну, перший SBM20 перевірили, супер, все працює. Давайте поближче. Так, от наш лічильник. Добре, ще раз на бета-випромінення перевіримо. От, ближче, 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 ближче. Швидко забираю, ідеально. Працює перший. От на графіку чітко все видно. Сигналізацію я відімкнув спеціально, щоб ви чули кожне клацання, кожну бета-частинку, яка влітає. Так, перший перевірив, відложимо його в сторонку. От сюди. Далі беремо наступний. От, скоро буду знімати відео, яке буде тривати більше 2 годин, там я покажу вам детальне меню, інженерне меню окремо, окремо меню користувача, всі функції і весь функціонал нашого дозиметра-радіометра. Напевно, в 2 години не впишусь, тому що меню дуже розширене. І зараз все не покажеш. Можливо, декілька відео розділю, 2 години покажу всі можливості інженерного меню, потім 2 години меню користувача, а потім тести, ще окреме відео. Ну, загалом буде десь детальна інструкція, затягнеться десь на 1 годину 10 хвилин, щоб все показати на практиці, щоб люди мали користуватися, не було питання. От, тестуємо інший лічильник. От, все чудово. Все ідеально працює. До речі, дисплей найкращий з тих, які існують, ми вибрали. Він не вигорає так, як
ці в радіоскані 701А було, той вигорав, всі жалілися. Цей взагалі не вигорає. Характеристики його і назву цього дисплея пізніше покажу. І кольори насичені. Тут десь більше чверті мільйона кольорів. Графічний такий екран. Ну, це все буду вже розказувати в огляді на прилад. Зараз просто покажу, як працює з лічильником SBM20. До речі, в мікрозіверта зараз неправильно показується, тому що я коефіцієнт не виставив. Зараз коефіцієнт виставлений на SBT10A. От вони стоять. Зараз ними користуюсь, моніторю повітря, навколишній фон в повітрі ізотопів альфа, бета, гамма. От. Дивіться, який гострий пік, які гострі піки на графіку. Графік чудовий. Алгоритми доведені до досконалості, дуже важкі, і щоб це все показати, пояснити, то декілька годин прийдеться знімати відео, щоб ви зрозуміли, як працюють алгоритми в прошивці. Так. Так. Пальцями закоротив. Так, от тестуємо на природній фон. Так, видно в кадрі. От. Підношу. Забираю. Графік порушився, бо я тут закоротив пальцями і було ось отак, якщо закорочу пальцями, нотка тут. От. Буде зашкал десь приблизно. Зараз виставлено 12 тисяч імпульсів в секунду, фіксує. Дозиметр. Так, ось скидання статистики. Добре. Кадмій кричить. Влетіло два нейтрона, як бачите. Ось так блимає синім, коли фіксуємо нейтрони. От. Це при природньому фоні. Зайду, виставлю сігму порогу вище. Добре. Тестуємо далі наш SBM20. Надіюсь, скоро ми почнемо виготовлення власних лічильників Гегера-Мюллера і не будемо залежні від ось цих SBM-20, які з часів СССР залишились до нашого часу, ну і від сучасних, які виготовляє тільки Росія на планеті, більше ніхто. Так. Цей перевірили далі. Наступний. Знову пальцями закоротив, але можна зробити зброс статистики, що
натиснути два рази. От 99,9%. Бачите, відбулося скидання статистики в нуль. Похибка зразу 100%. Ми спочатку почали замір. Обнулили всі покази. О, цей наступний лічильник також ідеально працює, як бачите. І почекаємо природній фон. Хай почуємо клацання, поміряємо. Все є. Так, наступний під'єднуємо. Так, в деяких лічильниках не бачу, де плюс, де мінус, реально не зрозуміло. Зараз розберемось. Так, а ну, вгадав? Вгадав ніби. Ось ця анодка тут вгадав, зразу позначу, щоб люди не позналися. Ось так анод. Ось тут темним маркером синім, це плюс. Ось так позначу. Тестуємо. Ідеально лічильник працює. Супер. Так, наступний. От, природний фон є, добре. Є. Добре. Все чудово. О, хтось там пиляє дерево. Жму. Так. Ну, от, протестував. Давайте, може, ще вам покажу, як з БТ-10 працює. Дивіться, під'єднуємо. Спочатку давайте під'єднаю тільки один анод, катод. Подивитися, або, хоча ні, давайте під'єднаємо два-три аноди, ось так. От, ось так працює. З БТ-10 можемо його навіть повернути. Зараз протестуємо. Дивіться, який гарний, чистесенький, так як всі люблять. Дивіться. От. Так, ну, от під'єднали ми там 2-4 ноди. От графік. Давайте B8 піднесу. Так, щоб ми все бачили. Отак. Добре. От, підношу. Вісім. Забираю. Графіку чудово все видно. Можу здалека почати підносити. Ось так. Жовтим, червоним, як світлофор. Люди люблять це, коли цифри різнокольорові на екрані. Зелений, жовтий і червоний. І вони знають, яка небезпека. Зелений в нормі, жовтий увага і червоний. Небезпека. От зразу з графіку миттєво скину. Все чудово. Знову підношу.
Ось так швидко працює. От, давайте покажу. Під'єднаю інші лічильники з BT10. У мене тут є. От вже спаяні всі 10 анодів. От під'єднаю. До речі, от зразу вам наглядний експеримент. Зараз напруга виставлена завищена трошки, ніж потрібна для SBT10A лічильника. І через це імпульсів в секунду більше влітає, ніж зазвичай. Це дуже корисна функція у нашому дозиметрі, тому що коли лічильники вже виробітку мають, таке буває часто в усіх моделях від старості і так далі, від виробітки і від інших причин, то буває таке, що лічильник вже нормально не працює при його напрузі, яка потрібна йому по паспорту. А в нашому дозиметрі ви можете зайти в меню, власноруч підняти напругу до потрібної вам, от, або на платі це зробити вручну потенціометром і оживити ваш вже лічильник БУ, який вже помирає. Ось так от реагує SBT10A, от бачите. Оце в режимі пошук. От похибка 38%. Підношу джерело. Забираю. Ось така реакція на графіку тіла. От я вам туди ще принесу, щоб все бачу. Ось так працює, бачите. Це просто режим пошуку, можемо перемкнутися в режим вимірювання гамма з іншим алгоритмом. Дивіться, як тут мені працювати. Тут вже інший алгоритм. Тут вже більш точні покази і спадає довше, як бачите. Це для вимірювання вже. Ну все. Коротке відео показав вам. От. 19 хвилин побачили. Хоча б трошки. Ну, дочекайтесь, скоро знімлю вже повноцінне відео. 2 години. Повний розбор буде по меню. От. Покажу вам абсолютно все. Ну все, добре. Всім до нової зустрічі.